У Луцьку діткам, чиї батьки у зоні АТО захищають незалежність і територіальну цілісність України, подарували каску. Зокрема, у Палаці культури міста відбувся святковий концерт до Дня Святого Миколая. Поринула у казкову атмосферу і наша знімальна група. Вероніка Мацеюк з нетерпінням чекала тата з війни. Малювала йому малюнки, плакати і вірила. Він неодмінно повернеться додому живим і здоровим. Тому зараз, після його повернення, намагається проводити з ним якнайбільше часу. Тато в мене хороший, він був цілий рік там, він захищав. Ще було дуже страшно за нього, він був дуже хоробрий, щасливий. Ми з моїм класом 6-м Г відправили їм дуже великий плакат з ангелом-охоронцем. На Миколая того року ми теж йому прислали подарунки, цукерки, малюнки, плакати. І я тепер щаслива, що він тепер з нами. Вероніку і ще 450 діток із сімей демобілізованих учасників АТО запросили на святковий концерт до Дня Святого Миколая, який відбувся у Палаці культури міста. Виступи маленьких вокалістів та музикантів Луцької музичної школи номер 1 імені Фредеріка Шопена наповнили зал новорічним настроєм та нагадали усім, що святковий Миколай щиро любить усіх діток. Найщиріша – це є дитяча творчість, найправдивіша. І засобами музики, пісні, от, власне, дитячої якоїсь творчості ми маємо можливість долучитись до святкувань, до привітань і таким чином подякувати їхнім батькам, які там захищають наші рубежі, наше мирне небо, під яким ми всі зараз перебуваємо, слава Богу, в нашому Волинському краю. Святий Миколай продовжує роздавати свої подаруночки і захід приурочений до Святого Миколая. Сьогодні ми запросили 450 дітей, учасників АТО. Це тобто сім'ї, які були на сході, воювали, і на сьогоднішній день вони демобілізовані. Переважні більшості – це і молодшого шкільного віку, і шкільного віку дітки. На свято завітав і Луцький міський голова Микола Романюк. Він подякував батькам, які, перебуваючи під ворожими кулями на сході, мужньо захищають рідну землю. А їхнім діткам у День Святого Миколая побажав здійснення заповітних дитячих мрій і мирного неба. Я щиро від душі бажаю всім нашим діткам, першочергу, щоб Святий Миколай приносив вам тільки радість, приносив щастя, приносив добро, щоб збувалися всі ваші мрії. Учасники АТО та їхні рідні, які прийшли на святковий концерт, кажуть, найголовніше не подарунки, а увага. Їм приємно, що в рідному місті їх шанують і поважають. Будь-який захід, зв'язаний з дітьми, завжди приємно. Чи це до свята Миколая чи Нового року, дітям завжди цікаво навіть разом побути. Я думаю, цікаво їм побачити навіть кількість людей, щоб він тільки не один тато був, а стільки людей було. Дітям дуже приємно, щоб про них пам'ятають і запрошують. Для дітей це великий праздник, що я, наскільки знаю, як був в зоні АТО, то і запрошували нас і на Пасху, на такі, ну, такі рододійства. І це і в підтримку. Дуже приємно. Ви знаєте, коли дзвонять соцзахисту і кажуть, що прийдіть, отримайте, ну, воно, знаєте, як кажуть, мілочі приємно. На завершення свята 450 дітей із сімей учасників АТО отримали подарунки від Луцького міського голови Миколи Романюка.